Останні заяви представників України і Росії щодо можливих переговорів йдуть в унісон. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пісков. Так він прокоментував заяву глави МЗС України Дмитра Кулеби на переговорах у Китаї щодо потенційної можливості почати переговорний процес з РФ. Російська сторона ніколи не відмовлялася від переговорів, завжди зберігала свою відкритість переговорному процесу, заявив Пісков. Він вважає, що тепер потрібно дочекатися якихось роз'яснень щодо цього питання. Я вам нагадаю, що сьогодні Кулеба провів переговори з главою МЗС Китаю Ван Ї у Гуанчжоу. Він заявив, що Україна може почати переговорний процес з РФ на певному етапі, коли у Москві будуть готові вести переговори доброчесно. В свою чергу, Китай зробив заяву щодо переговорів України та РФ. Китай виступає за початок переговорів між Україною та Росією, але говорити про це поки зарано. Про це сказав міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час зустрічі з главою МЗС України Дмитром Кулебою. Так, у Пекіні вважають, що розв'язання всіх конфліктів має зрештою повернутися за стіл переговорів. Останнім часом як Україна, так і Росія надіслали різною мірою сигнали про те, що вони готові до переговорів, хоча умови та час ще не назріли. Китай підтримує всі зусилля, які сприяють миру, і готові продовжувати відігравати конструктивну роль в цьому, заявив Ван Ї. Він також наголошує на тому, що Китай приділяє увагу ситуації в Україні і продовжує надавати гуманітарну допомогу. А що стосується позиції України щодо переговорів, то вона полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, але коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, тут ключове слово «доброчесно», заявив Дмитро Кулеба під час зустрічі з китайським колегою. Головною темою, до речі, візиту Кулеби в Китай став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю в досягненні сталого і справедливого миру. За словами Кулеби, російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманітарності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну, відновити мир і прискорити відновлення України. Кулеба окремо проінформував Ван І про результати саміту миру в Швейцарії та роз'яснив логіку подальших кроків у впровадженні формули миру як шляху до справедливого завершення російської агресії. А в ході переговорів сторони також обмінялися думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин, а також міжнародного порядку денного. Також Кулеба нагадав, що нещодавно Україна розпочала переговори про вступ до Євросоюзу, і це рішення є незворотнім. Глава МЗС підкреслив, що російська агресія стоїть не лише на заваді розвитку України, вона також стоїть на заваді міжнародної стабільності, розвитку добросусідних відносин і, зокрема, розвитку торгівлі між Китаєм та Європою. До речі, Держдеп США відреагував на візит Кулеби в Китай. Пекін має напряму чути від Києва про ті збитки, які завдає російська агресія, підкреслив спікер відомства Меттью Міллер. Державний департамент США вважає пряму комунікацію України і Китаю важливою, бо Пекін так зможе напряму дізнатись про втрати та збитки від війни, розв'язаної РФ. Ми завжди чітко заявляли, що важливо, щоб кожна країна світу визнала, що в цьому конфлікті є агресор і є жертва. І ми не маємо ставитися до двох сторін так, наче вони несуть однакову відповідальність, пояснив Міллер. За його словами, представники Сполучених Штатів чітко підкреслювали це, коли спілкувалися з китайською стороною. Ну а тепер треба, щоб Китай теж це зрозумів. Ну а далі газета The Hill опублікувала цікаву статтю під назвою «Чому мирний план Трампа не спрацює?». Кандидат в президенти США Дональд Трамп в разі своєї перемоги, ймовірно, планує реалізувати в Україні сценарій «Земля за мир», але він зазнає невдачі на кожному з етапів його реалізації. Напевно, Трамп
збираються шантажувати Україну зупинкою американської допомоги, аби посадити її за стіл переговорів. А Росію змусити сісти за стіл Трамп хоче шантажем погрозами. Ну, нібито я Україні навпаки збільшу поставки зброї. Але Київ отримує значну військову допомогу від європейських партнерів і може відмовитись від плану Трампа. Щодо Москви, вони взагалі можуть не повірити Трампу і сприймуть погрози як порожній блеф. Але навіть якщо кожна сторона погодиться на переговори, це не гарантує результативності цих переговорів. І єдиний робочий варіант покласти край цій війні – це стати на бік однієї з двох воюючих держав, вважає автор публікації, і додає, що перемога України, вочевидно, була би кращою для Трампа. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський поспілкувався з журналістами. Інтерв'ю, до речі, відбувалося на таємній базі. Головком Збройних сил розповів, коли чекати F-16, заговорив про реальність повернення Криму та вихід на кордони 91-го року. Україна вже понад 2 роки очікує такі потрібні винищувачі F-16, і вони от-от мають прибути. Але коли настане це от-от, досі невідомо. Журналісти зазначили, що голландці та інші союзники заявили, що F-16 незабаром прибудуть. А й уточнили, про яке незабаром взагалі йдеться мова. Цього тижня або, можливо, в серпні. І ось що відповів головком. «Я знаю, що F-16 буде, але я не можу вам розповісти про це, на жаль», – пояснив Сирський. А також варто нагадати, що кілька тижнів тому під час прес-конференції Володимира Зеленського він заявив, що Україна отримає серйозне посилення ППО, а також F-16. Але ця кількість F-16 все ще буде недостатньо, аби переламати фронт. А також журналісти запитали, як зупинити просування РФ. Сирський не приховує, що Російська Федерація атакує українські позиції на багатьох напрямках, але заявив, що просування РФ можна і реально зупинити. Перш за все, це залежить від наших мужніх солдатів та офіцерів, сказав головком. За його словами, досить часто стійкі та героїчні українські підрозділи перемагали більші угрупування ворога. Як приклад, головком навів останню спробу росіян захопити Харків і сусідню Сумську область, і це їм не вдалося. Сирський додав, що спроба Путіна створити так званий коридор безпеки поруч із кордоном Росії була зірвана. Щодо чуток, що Москва планує черговий штурм на півдні Запорізької області, то якщо це станеться, ми можемо дати їм хорошу відповідь, сказав Сирський. Загалом Сирський описав такі повзучі перемоги Росії як тактичні локальні досягнення, а не оперативний прорив, наприклад, захоплення якогось великого міста. Ну а далі дуже цікава новина. Польща готуватиме бійців, так заявив Сирський. А він пояснює, що одна ініціатива формується в сусідній Польщі. Невдовзі закордонних українців запросять до нового легіону. Навчання відбуватиметься в самій Польщі, створюючи довіру між чоловіками та офіцерами. Згодом легіон буде перекинутий на передову. Такий підхід Сирський віддав Зеленському в заслугу. Також Сирський згадав про втрати. Він зазначає, що Росія досягає успіхів на фронті просто приголомшливою людською ціною. І втрати армії РФ втричі вищі, ніж в Україні, а на деяких напрямках навіть більше, ніж втричі. Сирський зазначив, що йому під час вибору тактики бою важливо зберегти життя людей. Тоді як російські командири відомі тим, що жертвують величезною кількістю піхоти, щоб просунутися там на 100-200 метрів. Він також зазначив, що не готовий досягати цілей за будь-яку ціну, аби кидати своїх людей у м'ясні атаки, зазначив Сирський. Далі Сирський зазначив, що російські війська мають значну перевагу перед Україною в силах та засобах. В техніці співвідношення становить 1 до 2 або 1 до 3 на їхню користь. Через 2,5 роки повномасштабної війни російська армія все ще набагато краще забезпечена ресурсами. У них більше танків, бойових машин піхоти, солдатів. За словами Сирського, їх початкові
100-тисячні сили вторгнення зросли до 520 тисяч, а до кінця 2024 року їхня чисельність може зрости до 690 тисяч. Від 2022 року кількість російських танків подвоїлась від 1700 до 3,5, артилерійських систем побільшало втричі, а бронетранспортерів від 4 тисяч до 8. А у противника значна перевага в силах і засобах. Тому для нас питання постачання від західних партнерів якісної зброї справді на першому місці. Також Сирський наголосив, що Україна зробить все можливе, щоб вийти на кордони 91-го року та звільнити громадян на окупованих територіях. Сирський нагадав, що морські безпілотники потопили близько третини Чорноморського флоту РФ. Таким чином Кремль був змушений вийти з порту Севастополя в окупованому Криму після низки українських атак. Термін можливого знищення Кримського мосту головком не назвав, але наголосив, що Київ планує повернути Крим під контроль України. Як Збройні Сили України будуть це робити, звичайно, це велика військова таємниця, але це реально, зазначив Сирський. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.